Ковалі з багатьох міст України покажуть дніпрянам свою майстерність на першому у місті Ковальфесті. Захід стартував 12 жовтня і триватиме 3 дні. На відвідувачів чекатимуть майстер-класи та виставки, вогняне шоу, гімн на ковадлах. Найголовніший експонат фестивалю – скульптура «Талісман Дніпра» у вигляді залізного дерева. Листки разом із ковалями виготовляли різні організації та компанії Дніпра. Зокрема, свій листочок зробила і команда 9 каналу. Скульптура «Талісман Дніпра». Вона брутальна, отак в металі, який зробили, так її лаком закрили, отак її буде видно людям, де була болгарочка, де молоточок, нічого не скрито, так вона жива вся. Я прийшов сюди, щоб подивитися, як ковалі, рокери показують себе. Інтересно, як вони тренувалися, як вони не раняться. Залізні скульптури – це моя пристрасть. Я не думав продавати їх чи щось таке. Я роблю їх просто тому, що мені це подобається. Я дуже радий бути тут, бо думаю, що цей фестиваль є дуже важливим для всього світу.